Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Ну що ж, пройшла сьогодні 18 вересня і пройшла пора от до цього бутля. Рукавичка вже впала, активне бродіння закінчилось. І вже бачу, що процес практично бульбашки бродіння взагалі вже я не наблюдаю. Можливо, десь там є повільний є, але вже не настільки бурхливе, яке воно було. Тому зараз я знімаю його з осаду, ось цієї шапки, пробую на смак, аромат, роблю заміри, знімаю з осаду також, переливаю інший бутиль під самий вершечок. Після даної процедури я обов'язково з вами поділюся своїми враженнями, показничками, що покаже цей приборчик, не приборчик, а цей сахарометр, спіртрометр. Це, звісно, не точні показники, але приблизне уявлення можна буде вже зрозуміти, що з цього вийшло. Ну все, зараз будемо пробувати. Ну що ж, зняв я з осаду це вино, в яке було додано смородину. Що я можу вам сказати? Чесно, поки що важко щось сказати. В минулому році було більш виражене смородина. Нагадую, це я робив зі смородиною по білому методу. Значить, воно у нас зараз показує так само, як і звичайне сухе вино по червоному методу. 11 спірту і практично, от ви бачите, от 11 спірту, майже 11, а там чуть-чуть. Ну і цукру десь 1, майже 2. Ну, скажімо так, цей прибор не є супер чіткий, але приблизно можна зрозуміти, що воно вже по цьому прибору можна зрозуміти, що бродіння закінчилось, саме активно закінчилось. Вийшло сухе вино з нотками смородини. Відчувається смородина, але відчувається, що вино важке. В тому плані, що воно ще дуже каламутне. І воно ще потрібно, щоб це все каламуть, цей все осад випадав на дно. Вийшло 13 і чуть-чуть. Тому перелив максимально до верха, зараз ще чуть-чуть долию осаду. Ось як ви бачите, там є осад, його не так багато. Я думаю, що буде більше. Чому прийняв саме таке рішення? Тому що так як закінчилося активне бродіння, то я зараз ще максимально ще долию і вже накрию отакими імпровізованими кришечками, клапанами такими, досить зручно, для того, щоб мінімізувати контакт з киснем. І все, і хай воно освітлюється. Скільки це займе часу, я не можу сказати, але ви обов'язково слідкуйте за моїм каналом, обов'язково з вами поділюся, тому що самому цікаво. Так як в минулому році був зовсім інший аромат і зовсім інший смак, в цьому році зовсім не так. Я думаю, це все через перше, це по білому методу, тому що виготовляється. Це раз. А по-друге, вже більша кількість. В цьому році тільки в мене було там 7 літрів, здається. Тут більша кількість. І що я
який мій мінус, що я не зафіксував пропорції, скільки я дав смородини, а скільки дав винограду. Тобто, вийшло, наприклад, в холодильник мені запхати це 12-літрове відро. От я його навіть не 12-15 літрів. Я в холодильник помістилося воно там. І от я орієнтувався там 15 літрів, я зробив смородину далі, щоб заповнити цю ємність відра, додав ще винограду. І от такими пропорціями в мене вийшло от 13 літрів цього вина. Кажу, смак насичений, важкий. Ще не конкретно не можу вам сказати, охарактеризувати. По аромату також не можу конкретно вам охарактеризувати. Є, відчуваються нотки смородини, але ще зовсім і зовсім нічого такої конкретики. Я думаю, коли вже все осядеться і воно освітлиться, тоді вже все буде зрозуміло. Ну, наразі от така ситуація. Ділюся з вами, тому що це в мене таке вперше. Роблю так вперше по білому методу з смородиною. І хочу, щоб ви знали, що от що в мене з цього всього виходить. Кажу, нічого не додавалося в плані цукру, води. Все чисто натуральне, на своїх дріжджах, на своєму цукру. Дотримання технологій. Тому ось така ситуація з цим вином з смородини на 16 вересня 2024 року. Тому слідкуйте за моїм каналом, обов'язково з вами поділюся кінечним результатом даного вина, бо це ще не кінець, так як і ви бачите, воно дуже мутно. Тобто я очікую, що воно буде освітлюватись. Нічого не додаю до освітлення, хай воно все саме спокійно освітлюється, я нікуди не спішу. Пити вже є що, а це хай собі спокійно освітлюється все. Будьте здорові, слідкуйте за моїм каналом, тому що ще трішки і почну я знімати з осуду цей другий сорт. Це малина ще трішки бродить. Ой, не малина, це роза ще трішки бродить, а у цьому буде ще малина трішки бродить. Тому слідкуйте, обов'язково поділюся своїми враженнями. Все, будьте здорові, до наступних відео. Бережіть себе, рідних і пийте натуральні напої.